Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандро Петефі 7. 31 грудня на Закарпатті мінлива хмарність без опадів. На дорогах більшої частини території області ожеледиться. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-12 морозу, вдень 0-5 морозу. У горах місцями до 14 морозу. У Ужгороді хмарно, без опадів. На дорогах ожеледиться. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4-6 морозу, а вдень 3-5 морозу. У Великому Березному хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 6-8 морозу, а вдень 4-6 морозу. У Перечині хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 4-6, вдень 3-5 морозу. У Міжгір'ї хмарно, без істотних опадів. Місцями туман, на дорогах ожеледиться. Температура вночі 8-10, вдень 5-7 морозу. У Вуловці хмарно, без опадів. Температура повітря вночі мінус 7, мінус 9, вдень до 6 морозу. У Мукачеві хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі 4-6 морозу, вдень 2-4 з позначкою мінус. У Сваляві хмарно, без опадів. Температура вночі мінус 7, мінус 9, вдень мінус 3, мінус 5. У Тячеві хмарно, без опадів. Вночі стовпчик термометра знизиться до позначки мінус 7, вдень до мінус 5. Хуст хмарно, без опадів. Температура вночі від 7 до 9 морозу, вдень від 3 до 5. У Виноградові хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 6-8 морозу, вдень 3-5 морозу. Берегово – хмарно, без опадів. Температура вночі від 6 до 8 морозу, вдень від 3 до 5. У Іршаві – хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 7-9 морозу, вдень 4-6 морозу. У Рахові – хмарно, без опадів. Місцями туман, ожелесь, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі 9-11 морозу, вдень 6-8 морозу. Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса – Ужгород, площа Шандро Петефі 7.